все, що у вас є, якісь документи, свідоцтво про народження, про смерть, різні трудові книжки у нас, бабусі, дідусі ще тримають. Все це документи, які щось можуть дати якусь інформацію. Ручки, зошити, все, що може вам знадобитися тоді, коли ви будете записувати інформацію про предка або, наприклад, працюючи в архівах. Найкраще це, звісно, ходити до родичів з фотоапаратом. Не всі старші люди люблять, коли їх фотографують, тому, ну, попри там якісь моралі і так далі, все-таки намагайтесь їх сфотографувати або, ну, записати це на диктофон, розмову з ними, тому що, ну, навіть через 50-100 років сам їхній голос – це теж буде історія, дуже важлива історія. Quel cappello leggero galante. Можна знайти в ВКонтакті, в Фейсбуці, в Однокласниках, якщо трошки далі старші люди. Є список ресурсів, зокрема, два ресурси по Україні. Це «Вся Україна» і «Всі жителі України». Це дані з 2001 рік, 2014 рік приблизно. В них можна знайти, де людина, коли народилася, де народилася і де живе на той момент, скажімо, перепису. Quel vermiglio tonesco color. Якщо у вас родич працював, ну, наприклад, був військовим, то це одні теми, де служив і так далі. Якщо, можливо, родич десь за кордоном, то це вже буде зовсім інші теми. Як він туди попав, які в нього вже там родинні стосунки. Для кожного, ну, потрібно підходити індивідуально. Деякі люди не люблять прямі запитання, наприклад, розкажи про себе. Ну, якщо я вам задам таке запитання, ви скажете прізвище, ім'я, можливо, студентом, чи школяр, чи викладач, ну, і на цьому, в принципі, можливо, закінчиться. А якщо якось так не означає відходити з боків, просто щось розповідати, ну, типу, самому почати історію, наприклад, от я читав, там, під час війни було таке-то, і тоді вже бабуся починає, а я під час війни бачила таке-то. Delle belle tabando riposo. Існує такий сайт MyHeritage. Це, напевно, найзручніший сайт для складання родового дерева, саме щоб його бачити. На жаль, безкоштовна версія лише на 250 людей, але для початку, повірте, всього вистачить. А чи се тва точіно дамор? На комп'ютері все незручно набирати. Краще від руки. Я малював такі дерева, навіть 4. Ну, от в мене тут німецька мова з іншої сторони, а тут А4. Перед тим, як їх викинути, я їх вже зараз почав вносити такі блокноти і робити все гарно. Ну, вам немає сенсу їздити в 24 обласних архіви України, щоб шукати своїх предків, тому що ви половині, ну, нічого не знаєте, бо там просто їх немає. Потрібно чітко визначитися, скажімо, звідки були предки, і вже в тому місці шукати архіви і, можливо, бібліотеки. Це можуть бути також релігійні бібліотеки. В плані, от, наприклад, в католицизмі є дієцезії. Дієцезії, і там є свої бібліотеки з метричними книгами, зокрема, де можна знайти інформацію про народження, смерть, віросповідання. Також є переписи взагалі людей, які ходили до церкви. Delle belle turbando riposo, narcisetto ad un cino d'amor.